У нас поверня другого сезону Кецька ТВ ефірі. Йоу. А де Владик? Владик помер. На жаль, помер хлопчик, третій хлопчик з трейлера. Возможно, ми його воскресимо, типу, якщо ми на розбіжі дамо, типу, я його розпишу, типу. Або не мав це за нього. Владик, ти подумай. Ми два просто отца, типу. І я, і Максим. І не тільки виконує, типу, вообще. Чому це на отця? Вот, да, я хотел сказать, что много времени прошло, наркоманами мы не стали, алкоголиками мы тоже, типа, я еще не женатый, еще не одружений. Я запорожен, например, переквалифицировался в будущем. Да, Геря, короче, работает в Макдональдсе. Пиздец. Зачем мы чисто базарим, лично я не понимаю. Ну, это ж кецко. Что с него выйдет, выйдет хуйня, я их закомню туда опять буду стыдно. Ну. Вот, Дима на меня говорил. И что? За все. За все просто. Ну окей. Вот так вот, короче, мы начинаем быть веселыми, ну, развлекательными, позитивными, интересными, захватывающими. Выпуск. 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 Точка. Терафирика. Дима, що? Що ми збираємося знімати? Мені подобається, як я типу, от, виляжу в кадрі, типу. Ну. От, мені подобається, типу. От, я би типу, теж, якщо людям подобається, то це прикольно. Це прикольно. Насправді нам треба зняти випуск, щоб республіка не обідала, що вона мені проставила білет безкоштовно на республіку і. Я, блін, ну класний в кадрі де серіал. Вообще. Якщо ти типу, отак ще відсунешся і буде видно картину красиву, то взагалі ніштяк. Андер близько. Андер здесь, типу, короче. А є. Андер во мне, Андер тебе, брат. С тобой мы вместе сделаем, братан. Мы приехали на захід фестивального сезону в Кам'янець-Подільський. И тут буде відбуватися республіка. Нас поселили. По-моєму, тобі не нравится. Охуєно. Кицька ти в ефірі вийшла з хостелу. На пів гуртожитку, на пів ще чогось. І тут ми зустріли таку прекрасну дівчинку, як Катерина Бішарєва. Єй, привіт! Кать, як тобі республіка? Що ти можеш про неї сказати? Ну, я ще там, власне, не була. Взагалі, я ще навіть програмки квиточка не отримала. Але, судячи з лайнапу, ну, багато крутих гуртів. Більшість я з них навіть не знаю, але це не означає, що вони погані. Невідома республіка. Декілька з них я переслухала, тому можу сказати, що гурти будуть класні, музика буде чудова. І ну, це те, чого я очікую. Чудово. Отже, ми ще візьмемо в Катеринки коментар на рахунок республіки, але коли вже попадемо на саму республіку, в душі не їбу, що там буде. Зустрінемось. Ваша Бог. Отже, ми акредитовані ЗМІ, у нас є ці штучки. Ще в нас є. Я вийду. Ще в нас є оці штучки. І ще в нас є Катюха опять, яка щось малює. Катюха, ти вже щось малюєш, у тебе вже є ця штука на руці. Що ти скажеш про це? Ну, блін, фестиваль запізнюється, але це краще, ніж щоб все починалося раніше. І, в принципі, ну, мені подобається. Раніше. І закінчувалося раніше. Коли щось раніше закінчується, це плохо. Це не круто. Надо лучше попозже або попозже. Тому ми продовжимо наш репортаж з республіки. І наразі ми йдемо шукати вірьовочки. Зустрінемося. Ми беремо інтерв'ю в одного з гостей фестивалю. Представся, будь ласка. Дєня. Дєня, як тобі фестиваль? А чим я маю величезні намір на нього, і він ще не почався, поки що все йде очем'яно. Що ти їсиш? Круасанчик, круасан будеш? Ні, давай, дякую. Давай, ти хочеш, чим маю? Давай. Окей. Ще питання, а кого ти зараз йдеш? Ну, кого ти йдеш? На один каноє. Чому? Чому? Любов? Okay. Вони кльові. Ну, вони кльові. Атмосферні. Ми йшли з тієї сторони замку і просто відчуваєш любов. Тяне. Тобто тоді ви сидіть далі вдома, бігли на один каноє. Зустрінемось. Кицька в ефірі отримала свої бейджики і прямує на один каноє. Насолодитись романтикою республіки. Першого дня. Гарного дня. Довго я думала, ще думала, де? Боже, за що? Покемоновці, то я під в
виконша крицкати в ефірі. Ви не бачите мого обличчя, тому що тут темно. Йдемо на арт-двір з Катериною Феб та Катериною Бішерівою. Ми прийшли на арт-двір. Тут дико атмосферно. А хто тут виступає? Мене найбільше позна. Той отримає прес. Найшвидше 20, поки мені не збирають, той отримає прес. П'ятниця. Завідайте. І скажу вам, що сьогодні вас... П'ятниця виступає. Це онука? Це онука? Це не онука, це вас хижня. Так, так, так. Це онука? Ні. Я не знаю, що хочете робити, у нас це можна, а музика якраз... Для цього. Так, кицкати в ефірі. Ми на Республіці і беремо інтерв'ю у Панама. У Панама! Як тобі, мужик, фест? Фест крутий, все круто. Типу, ми вписались в ефірній кампанії. Кампанія, до речі, зветься Festival Family. І в мене є крутий мерч, який мені достався на халяву. Це там то все... Не дивлюсь ні до шансів, я не знаю, просто типу, халявний просвіт, який дає доступ до всього. Крутий мерч, все круто. Па-пра-па-пап, що я хотів ще сказати. Передаю привіт мамі, звісно. Передавай привіт всім, кому. Передаю привіт мамі, сестрі, тьоті, дяді, бабусі, ще сестрі, ще сестрі, ще сестрі. Па-пап, сюди. А які гурти, де ти виступає? Секунду. Стоп, я чекаю. Я просто хочу сказати, кстати, так, до речі, кожен олень, порнофільми, Дахдахтерс, Хаммерман знищує віруси, звісно. Стоп, що ще? Це ми зараз займаємось Республікою. Ну да. Дима, ти дуже хуйовий оператор. Чого? Тому що ти дуже хуйовий оператор. Охуєнний оператор. Оставляйте мене за коментарі і кажіть, охуєнний оператор чи хуйовий? Хуйовий, просто безпомінь. Пішов ти нахуй. Кицкати в ефірі, ми на Республіці. Зон, і хто виступає? Ми прийшли на... На кого не знаю, але походу хтось виставить. Кицкати в ефірі. Єп. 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 Women meet each other. It's wonderful. And now, кицкати в ефірі. Кицкати в ефірі, а давай поміняємо названня. Не хочу. Хоча б на старшого року. Давай наставимо там дітка. Я. Група вже підписана, пусі онлайн. А. Ти що, типу... Да. Типу, мохнатський онлайн, що ли? Кицкати в ефірі, пусі онлайн. А що пусі онлайн, братан? Ну, англійською кицкати в ефірі. Пусть із онлайн.
Киска ты в эфире. Киска ты в эфире. Ты специально написал себе сексуальный подтекст или нет? Ну, ты любишь его, ты потур? Нет, не люблю. Она расскажет купинчик, что, блин, ну, типа, я був один. Киска ты в эфире. Мы закінчили перший день республики. Все? Я щоб намочився. Кльово. Будемо мутить далі мутки, а поки що віддихати. Гарного вечора, республіка.